У ДТП на Харківщині загинуло 8 людей, ще 9 потрапили до лікарні. На трасі вантажівка зіткнулася лоб у лоб із пасажирським автобусом. Той перевернувся на бік. Обидва водії вантажного автомобіля та 6 пасажирів автобуса загинули на місці. Пізніше у лікарні помер і водій автобуса. За попередніми даними, дає винуватець трагедії водій вантажівки. Він із невідомих причин виїхав на зустрічну смугу. Ймовірно, заснув за кермом, кажуть автоінспектори.